встаю. Свідчиш мені ласки і любов свою. Я тобі за це їм злобою плачу. Я тобі за це їм злобою плачу. За мене спасе, кров свою проляв. Я нещасний грішник, все її доптав. Я нещасний грішник, все її доптав. До мене кликав, щоб я не грішив. Я не слухав цього, безбожно я жив. Я не слухав цього, безбожно я жив. Гріхи мої, Боже милосердний, опрости мені. Боже милосердний, опрости мені. Я віднині хочу все тобі служить, а по смерті в небі вічно тя славить, а по смерті в небі вічно тя славить. Дому я вертаюсь з доріг далеких і шляхів крутих. Старенькі липи мене чекають, і вже Дністер при зустрічі затих. Шемить душа за тим куточком раю, де в перший раз поглянув я на світ. І кожен раз, коли додому я вертаюсь, з доріг далеких і шляхів крутих. Не забувай за батька і за маті, не забувай за теплу рідну хату, не забувай за друзів, що з тобою ділились радощами, горем і бідою. Не забувай подякувати Богу, що йдеш у світ від отчого порогу. За літній дощ, за цвіт калини в гаю, не забувай,
забуваю. Стежки дитинства проросли любисько, старенька мати, батька вже нема. І розмовляю я в саду із жовтим листям, воно шепоче, що прийде зима. Сини мої так скоро підростають, міцніють крила, в небо спогляда. І я вже знаю, що сказати маю, як відлетять вони із рідного гнізда. Не забувай за батька і за матір, не забувай за теплу рідну хату, не забувай за друзів, що з тобою ділились радощами, горем і бідою. Не забувай подякувати Богу, що йдеш у світ від общого порогу. За рідній дощ, за світ калини в гаю. Не забувай, не забуваю. Овчого порогу, за літній дощ, за цвіт калини в гаю. Не забувай, не забуваю. Слава Ісусу Христу! Вельми шановні отці, дорогі плугівчани, дорогі гості, всі ті, хто сьогодні зібрався в таку гарну, такий гарний день, ми всіх запрошуємо до щирої молитви. Спочатку ми відслужимо молебен до Божої Матері, попросимо ласки, благословення на це село, на цей край, на нашу Україну. Також помолимося і за спонсора, який це зробив, пана Степана. А також і буде молитва за нашу неньку Україну, за наш край, за наш народ. Освятимо цю фігурку, хрест, воду, і щиро просимо вас усіх не розмовляти, а щиро молитися, щоб наша молитва випросила гарне Боже благословення на це місце, на цей край, на нашу Україну. Слава Ісусу Христу! Благословен Бог нам завжди і по всій час, і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Хай ти вразив тішити душі і сини, що всюди сей все наповняєш, скарби їм життя подателю, прийди і вселися в нас, злучися нас від усякої скверни, і спаси мої душі наші. Святий Боже, сини грітні, сини безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сини грітні, сини безсмертний, помилуй нас. Велико прости беззаконня наші, святий посвятий сили немочі наші, і мені Твого ради. Молодці, сини, святому Духові, Отче наш, і сина, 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 і сина,
Господня царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і навіки вічні. Уважні мирці, премудрі, будьмо уважні, пом'яну ім'я. Дочко, і споглянь, прихили вухо твоє. Пом'яну ім'я. Боже, наді тобі славу посилаємо, Отці і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Єлизавета, слава Святим Духом, і Святим Духом, і сказала,
Благословена ти між жінками, благословен ти лона твого. Відкіля мені те, що прийшла до мене мати Господа мого. Хоч бо як голос твого привітань звона в моїх вухах. Дитя з радості вернувся моїм лоні. Щаслива та, що повіла Божісниця скази від Господа. І мовила Марія, величай душа моя Господа. І дух мій радію Бозі спасі мої. Бо він злянувся на покору від своєї озбойнені Божі, той мене сіроди. Великий Бог чинив мені всемогутній святе його ім'я. Марія пролузила ти місці зотри. Потім вернулася додому свого. Слава тобі, Господи, слава тобі. Пресвята Діва Марія Богородице, премилосердна, радуйся і спаси ти, що на тебе повалють. О, Маріє, Мати Божа, молися за нами. Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси ти, що на тебе повалють. О, Маріє, вічної любові, Божої благодаті, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю. О, Маріє, Мати Божа, молися за нами. Еніма непорочна, зачата від керовими світліша, від серафимі славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О, Маріє, Мати Божа, молися за нами. Марія, Бога неосквернена, запашна квітка дівиства, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О, Маріє, Мати Божа, молися за нами. Маріє, добра вихователька, дію покрови світу, чеші від облоків, радуйся спасити, що на тебе уповають. О, Маріє, Мати Божа, молися за нами. Маріє, заступниця, пересправим судею, потіху заплаканий, радуйся і спаси ти, що на тебе уповаю. О, Маріє, прибіличи річників, посередниці, що не покинула нас після свого спання. Радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О, Маріє, Мати Божа, молися за нами. Марія, єдина чиста і благословена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Прибігаю з вірою,
скорботах не маємо, обтяжені руками не зіченими, Мати Бога Вишню, тому-то ми до тебе припадаємо, і збавлю всяких негод Твоє у всяким роді роді. Всі скорбуємо радість і пригнічене заступниця і голодуючи кормителька скитальців потіха бурями перестань хворих посіщення немічних покрові заступниця жеста рости Мати Бога Вишнього Ти єси пречистая Поспішися, молився, щоб спастися рабам твоїм. Слухай, дошку, із полян прихили вухо твоє. Радуйся, пречистая діво, радуйся, ці низьки пред царя. Радуйся, двери небесна, і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення. Заступниця всіх християн і прибіжище владичице. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, Селено, і похвало, радуйся, храме Господні, радуйся, городіння сповита, радуйся, всі прибіжи. Чесно, радуйся, Марії, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, Божественна трапезо, радуйся, ті. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося, Господи, Бог нашому, що вислухав, Господи, слава грішних.
і помило всіх рабів своїх, хорони всілякої скорботи, бідині війнужди всякої болі душею тілесної, і дарував нам здоровитим ростом весь полка і милостиво помило. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, що зберегтися село цьому, святому храму цьому і всякому городу, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжособної брані, і що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, відвернув весь ніс, що наступає на нас, і збав нас від належної правдної своєї погрози, і помилував нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Ще молимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, наше повання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко. І милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий, чоловіколюбний Бог, єси тобі славу, воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. З умилінням оси голови проклонивши Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Царице наша преблагая, Марія наша Богородице, захисти сирітків зальці пристановище, засмучений радості скривджений покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, проводь нас недосвідчених, ніж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо немає іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, о Божа Мати, бо скорониш і захистиш по всі віки. Амінь. З неба зійшли надать життя давше, і воду цю освяти, і вчини, щоб народ всякої смерни очищення. З неба зійшли благодать життєдавче, і воду цю освяти. І вчини, щоб народ всякої смерни очищення. З неба зійшли благодать життєдавче, і воду цього святи, і вчини, щоб вона волила всякої смерні очищення. Господи, ми помолімся. Господи, помилуй. Боже,
всемогутній Отче, Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний твориш чудеса, яким немає числа Його голос на батьох водах, а води, побачивши наляканиці, затривожилася безодні, та щинилося багато шуму твоїх шляхів у морі і стежок на тусленних водах, стіп твоїх не пізнають, ти грешні народного сина твого втілено, і шестя на нього Пресвятого Духа у глибинному виді твоїм отцівським словом, йорданські струмки освятив єси. Тебе нині ми, недостойні слуги твої, покірно молимо і благаємо. Пошли благодать Пресвятого Духа на воду оцю і небесним твоїм благословенням благослови. Очисти, освяти її, і даруй їй благодать і благословення Йорданове, і силу, що очищує всі скверні, зціляє всяку неду, і проганяє бісів, і всі підступи і хитрощі її, вчини силу і діянням, і благодаттю Пресвятого Духа, щоб вона була усім слугам твоїм, що її з вірою п'ють, приймають, і нею окроплюються, прощенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням всякого зла, помноженням чеснот, зціленням недуг, а домівкам і всякій місцевості, освяченням і благословенням, відігнанням згубної всякого злотворного повітря і здобутком ласки Твоєї, бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу віддаємо з єднородним Твоїм Сином і Пресвятим, і Благим, і Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Ваше Господеві преклони, повіра, Господи. Преклони, Господи, ухо Твоє, і вислухай нас, ти, що води йорданській вленням Христа Твого святив, і благослови всіх нас, що преклоненням своєї шиї знаменують повинування Тобі і сподоби нас сповнитися Твого свячення прийняттям цієї води. І нехай буде вона нам на здоров'я душі тіл, бо Ти все освячує наше, і Тобі славу воссилаємо. З єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим, і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Спасли противників дарує.
Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи Боже, слави Отче, Вседержителю Боже Савоот, Ти даром життя посеред раю дав образ животворчого Христа, на якому улюблений Твій Син прибитий помер і смерть, і смерть переміг. І того Христа Ти свій церкві дав, як зброю непереможну, як утвердження віри, як міцне сподівання, спасіння життя, наставлення, тим то ми слуги Твої, що такої великої ласки не заслужено сподобалися, будучи вдячно ставу подяку, смирене поклоніння і мольбу. Ми величності приносимо, пошли нині благодать престолу Твого Духа, ласкаво спрядаючи на образ цей Христа, і благослови Його, і освяти Його, і дай Йому бути знаком страшним і могутнім проти всіх ворогів відомих і невідомих, дай Йому бути відігнанням від відбиттям всіх спокус, і намов диявольські Твоїм же людям нехай буде хрест цей, сором державним ствердженням віри, зміцня надії, перемогою, боротьбі, успіхом у всіх доброчинностях, а всі, що перед цим хрестим знаменем, Тобі поклоняються і Тобі молитві приносять, вислухай милостиво, і всім, що благають про спасіння, будь щедрим подателем, як Ти Христом світ, світ осуду за гріхи визволив, так слух Твої, що правдиво творять цей знак Христа, силою Христою через возлюбленого Твого Сина зроби завжди переможцем гріха, та обдаруй їх усяким земним і небесним добром, і Христом завжди до всякого добра наставляючи, приведи їх до прийняття небесного вінця, бо Ти єси джерело освячення і всього доброго багатий податель, і ми Тобі славі даємо цю Сину і Святому Духові, нині по всій час і на віки віки. Через укроплення цієї священної води нехай зійде Твоє всемогуче Боже благословення, на це хресне знамення Христа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Предвічний, невидимий, недосяжний і святий Господи, Ти звелів давнині старого завіту зробити з дерева золота тканини подібність керовимів і примістити в Соломоновім храмі. І сьогодні Ти приймаєш образ Божої Матері, зроблений не тільки на пам'ять Твій спасительний добродій з божественної волі, зготований людському роду і на честь і славу Твого Пресвятого імені, та не відкидаєш ікон Твоїх святих, створений на їхнє наслідування. Вислухай покірну молитву нашу і благослови, і освяти цю фігуру ікону Божої Матері, і дай їй благодаті силу відганяти бісівські наступи, і Ти та оздоровляти всілякі недуги, і Ти, Божа Мати, опікуйся тим краєм, нехай буде вислухана кожна молитва, що буде возноситися до цієї фігури Божої Матері, Ти, Божа Мати, благословляй кожну людину, дитину, всіх тих, які будуть прикланяти свої коліна і приносити свої молитви, подай кожному поміж, розраду і допомогу, бо Ти єси джерело освячень та добра податель, і ми Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином і пресвятим і благим же утворящим Твоїм Духом нині і по все час і на віки вічні. Амінь.
Господи, помолімося. Господи, помилуй. Господи, веди мене досяжний, Господи, ти звелів удалені старого завіту зробити з дерева, золота і тканини, подібні з кировими, і примістити в Соломонові промі. Сьогодні ти приймаєш образи зроблені не тільки на пам'ять твоїх спасительних добродійств, і божественних об'явлень, сотовних людському роду і на честь, і славу Твого Пресвятого імені ти не відкидаєш ікон Твоїх святих, створених на їх наслідування. Вислухай покірну молитву нашу, благослови і освяти ікону цю Христа і Богородиці, дай їм благодаті сили відганяти бісівські наступи та оздоровляти всяке надою поти джерело освячення. Ми тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість від херувимів і незрівняно славніший від серафимів, що безотіння Господа породило, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, що воскрес із мертвих, істинний Бог над молитвами, причистий своєї матері, святих славних, всехвальних апостолів, святителя отця Николая, якого свято приходить, і всіх святих помилує, спаси нас, як благих і чолові колобні. Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Вельми шановні, дорогі отці, дорогі плугівчани, всі гості, які прибули сюди, щоб тут щиро найперше помолитися. І стоячи на цьому святому місці, хочеться сказати, що дійсно благодать Божа є тут. Бо кожен, хто тут брав цю воду, хто її черпав, хто у хворобах, недугах своїх сюди приїжджав, получав оздоровлення, получав поміч. Вода сама по собі є природня, вона тут дуже гарна. Але цю воду, її освячує цей святий хрест, опіка Божої Матері. Ми сьогодні відправили, служили спочатку молебень до Божої Матері. Чому наш народ так любить Божу Матір? Та тому, що в часі свого воскресіння із мертвих Ісус Христос найперше явився Божій Матері і дав їй такий заповіт. Ненько, мамо, опікуйся всіма тими, які увірують в моє ім'я. Люби їх так, як ти мене любила в часі земного життя. Хіба мати не послухає свого сина? Так само і Божа Мати. По сьогоднішній день і до кінця віків вона любить усіх тих, хто увірував в його ім'я, увірував в ім'я її сина. І тому, а ще одна причина, чому ми любимо Божу Матір, бо завжди наш український народ, наша Україна зі всіх чотирьох сторін оточений ворогами. Скажіть, які тільки вороги, які тільки чужі ноги не ходили по нашій землі, по нашій Україні. І в трудні хвилини завжди наш народ, він, не маючи такої і дружності, і єдності між собою, але він шукав захисту у Божій Матері.
І Божа Мати завжди віддячувалась, вона завжди допомагала, рятувала, підтримувала наш бідний, знедолений український народ. Більше того, Божа Мати освячувала нашу землю своїми з'явами, чудотворними іконами, відпустовими місцями. Ні одна країна в світі не має стільки відпустових місць, як Україна. Гошів, Крехів, Зарваниця, Почаїв. І можна продовжувати на Закарпаттю скільки місць. І тепер можна додати, я би сміло міг сказати, і навіть Плугів. Бо ви так прекрасно це зробили. І тут так прекрасно, що отці сказали, отче Степан, скажіть слово. Я спочатку розгубився. Ну що буду говорити, коли тут така благодать, так приємно стояти, так мило молитися. І дійсно, що повірте, після цього свячення, певно, що і сюди будуть прощі. І сюди будуть люди приїжджати, бо воістину благодать Божа є на цьому місці. Я сьогодні щиро вдячний вам, що ви мене сюди запросили, бо близько 6 років я тут з вами служив. І я завжди пригадую вашу любов до мене, вашу повагу, як ви мене підтримували, мене розуміли, бо тоді були трудні дуже часи для України. І певно, що я з радістю хотів сюди приїхати, просто подякувати, по-людськи подякувати. За ваше гарне відношення, за вашу любов, за те, що ми разом терпіли, разом веселилися. І найбільше я пригадую, коли на Йордан ми святили воду, 3 година вночі, то вона замерзла була. А мені прийшлось першому пити воду. Я думаю, Господи, допоможи. Але після цього завжди горло нічого не боліло. Я всім кажу, їдьте в Плугів. Їдьте в Плугів, беріть воду, а тепер ще більше буду казати. Їдьте в Плугів, беріть воду і черпайте ту Божу благодать, черпайте ту радість, яка тут є. Тому щиро я вам бажаю оцю пароху, настоятелю, який прибув сюди, і кого Бог сюди послав, щоб він тут гарно трудився, гарно, щиро з вами молився, щоб під його добрим батьківським словом, під його проводом ви тут звершували життєвий шлях. І головне, просив би завжди підтримувати священників. На теперішній час священників треба поважати, бо вони несуть Боже Слово в трудних умовах. Скільки сектантів, бактистів, скільки різних тих всяких толків, перевертнів, всяких баламутять народ наш страшне, де не тільки підеш, сюди з книжечками ходять, і в нас, особливо в Красному, там бактистів, так всюди їх є. І тому є щире прохання дуже шанувати, поважати священників, бо вони ті Божі люди тут на землі, яким Бог довірив Євангеліє, Святий Хрест. І саме вони освячують воду, хрестять дітей, вінчають і дають благословення на вічне небесне життя, дорогі. Тому я щиро бажаю цю пароху, щоб його добрий був тут провід, щоб в єдності, в любові ви звершували земний шлях. І бажаю всім плугівчанам, усім, які тут живуть, єдності між собою, любові, поваги до старших, щоб діти слухалися батьків, поважали сивоголових, щоб батьки були мудрими, добрими християнами. Тому і бажаю всім, хто буде тут подорожувати, зупинятися, щоб цю воду черпали, брали, нею оздоровлювалися. І нехай ласка і Боже благословення буде на цьому святому місці. Хай Господь вас усіх береже, кріпи, допомагає, щастить на многоє і благає літа. Многоє літа, май сонце світ. Поздоров'я подає, ногая літа, хай сонце світить, і поздоров'я подає, поздравіє, во спасеніє, поздравіє, во спасеніє.
Слава Ісусу Христу! Слава на Богу! У будівництві цьому я представляв громаду села Плугів і вважаю за необхідне дещо розказати за історію початку цього будівництва. Весною 2009 року біля джерела води я познайомився з Степаном Петровичем Гирилою, який запропонував допомогу у відновленні напівзруйнованої фігури Христа. Зустрічною нашою просьбою до Степана Петровича була просьба взяти під свою опіку всі роботи, пов'язані з будівництвом святині, а ми, в свою чергу, зобов'язувались допомагати йому. І вже у вересні 2009 року був план будівництва узгоджений сільською радою та церковним комітетом села Плугові. 2010 рік проминув безрезультатно, а весною 2011 року розпочались роботи з заливки фундаменту і закінчились роботи 8 грудня 2011 року. Підводячи підсумки будівництва, я хочу подякувати таким людям. Дякую моїм односельчанам, які працювали помічниками майстрів. Щур Анатолій, Боровицький Ярослав, Попович Володимир, Городницький Роман, Довгань Роман, Цвігун Володимир, Гринішин Роман, Головацький Василь, Левко Андрій, Левко Михайло, Дужий Василь, Бурдик Роман, Дідулко Володимир, Майстерський Володимир, Левко Ігор, Сторожук Роман, Бобі Богдан, Кравець Роман, Бута Іван, Джмелик Василь, Гнідець Михайло, Наливайко Володимир, Коваль Євген. Надавали допомогу будівництву технікою Шинків Ярослав, Наливайко Роман, Гець Володимир, Ковалик Мирон. Подяка Горинчин Тані за харчування в шкільній столовій. Подяка Глік Стефі за збереження будівельних матеріалів на протязі всього будівництва. Подяка збирачам коштів Войтків Володимир, Попович Володимир, Перемибіда Марія, Гець Світлана, Попович Оля, Мартиняк Катя, Красножона Оля, Дацько Роман, Малюга Володимир, Савка Ярослав, Шайгін Галя, Савка Богдан, Дриботій Ярослав, Вісний Ярослав, Панчишин Люба, Шмигельська Люба, Цвігун Надя, Пелих Оля, Ящук Анна. Подяка голові районної держадміністрації Окрепкому Ярославу Романовичу за дозвіл взяти труби у Львів водоканалу. Подяка Дриботій Ярославу за організацію робіт по заливці фундаменту під стіни. Особливо дякую Савку Богдану за його безкоштовну працю від початку до кінця будівництва. Велика подяка майстрам-спеціалістам з Тернополя, Оліховському Віктору, Гарась Богдану, Мацюк Петру, Багрі Євгену, Нещота Микола, Кушнір Роман, Шеремета Василь. Велика подяка нашим фундаторам Грилі Степану Петровичу, його дружині Дарії Іванівні та синам Ігору Степановичу та Сергію Степановичу, які, турбуючись про хід будівельних робіт та якість їх виконання, були тут чуть не кожний день. Завдяки добре організованій та злагодженій співпраці Плугова і Тернополя збудовано святиню для християн теперішніх та майбутніх поколінь. Святиню, де приємно та зручно прийти, помолитися до Господа нашого Ісуса Христа і напитися чистої, живої, святої води. Святиню, де можна молитися, де можна молитвою та водою очистити душу і тіло. Перед день Святого Миколая святиня ця є чудовим подарунком від сім'ї Гирила Степана Петровича для громади села Плугів. Подарунком для сотні тисяч подорожуючих всієї України та інших держав, які, проїжджаючи через Плугів, зупиняються, щоб помолитися та напитися цілющої води. Степан Петрович, дякую вам, Степан Петрович, за то добро, що робите для людей,
в ім'я возвеличення держави, ім'я якої Україна. Дякую. І много я благая літа. Много я літа, літа, много я літа. Чесніші духовні отці, дорогі плугівчани, гості, подорожуючі, всі ті, які прибули на це сьогоднішнє наше свято. Направду, ми як люди повинні добре розуміти, що немає випадковості і немає збігу обставин, як ми часто про це можемо один одному говорити. Бо на це був Божий допуст і воля Божа. Я сьогодні разом з вами радію сьогоднішнім святом посвячення Христа, посвячення цієї каплиці Матері Божої. Напередодні свята святого Миколая Мирликійського Чудотворця. Будучи з волі Божої, поведений Духом Святим на призначення тут священником у селі Плугів, село Зарваниця, де благословив правлячий архієрей, митрополит наш архієпископ Ігор Возняк. Сьогодні мною була вперше звершена свята літургія у цьому храмі Божому на горбочку села Плугів, село Зарваниця, де у селі Зарваниці, як ми добре знаємо, будується новий храм на старому місці. Немає ніякої випадковості, немає збігу обставини. Ми отримали від Бога через посередника Миколая Мирликійського Творця напередодні його праздника цей великий подарунок. Подарунок через жертводавця пана Степана, через всіх жертводавців, людей доброї волі, які іменно приклали всі свої зусилля, і духовні, і фізичні, і матеріальні. Бог поблагословив працю рук ваших, повірте, Бог ще більше буде благословляти вас всіма небесними земськими достатками. Бо хто щедро сіє, каже Слово Боже, той щедро пожинає. Ми, як священнослужителі, будемо не переставати молитися за всіх вас, за всіх жертводавців, доброчинців, доброї волі. Бо кожен із вас, стоячих тут, на цьому місці, менше-більше долучився до цього зведеного місця. Бо не всі могли фізично працювати, але навіть та молитва, яку ви творили, на те, щоб Господь Бог привів тих людей, щоб вони могли облагородити це святе місце,
щоб воно набрало великої Божої святості. А ви це робили. І будете далі продовжувати це робити. Господь хоче через нас покеруватися, щоб ми завжди залишалися добрим інструментом у руках Божих. Ми лише тільки будемо тоді залишатися інструментом у руках Божих добрими, коли ми будемо казати: Господи, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І яка б вона була для мене, чи солодкою, чи гіркою, бо по-людськи, навіть якщо вона є болюча, гірка, то для Бога вона є святою, доброю волею. Хай всемилостивий Господь Бог дбає про ваші сім'ї, родини, дбає про це село, околицю, про всю нашу Україну і весь народ на землі. Бо ці молитви розносяться по цілому світі і зігрівають цей холодний світ теплом великої любові, Божої благодаті на всіх нас. Хай всемилостивий Господь Бог щедро вас всіх благословляє, щоб ви завжди багатіли на всі небесні земські добра, щоб Господь Бог ще більше вам дарував, вашим сім'ям, вашим родинам, всім нашому українському народові тих великих ласк небесних і земських, добробуту, достатку, щастя, здоров'я, кріпості, Божої мудрості, що ми багатіли на все святе і Боже, і всім вам намногоя і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа. З нагоди сьогоднішнього гарного свята, великого свята напередодні Святого Миколая, Миролюбця, хочемо зробити такий скромний подаруночок тих освячених образів і ікон Христа Спасителя і Святої Богородиці для пана Степана і для його сім'ї. Також для пані Дарії і дружини пана Степана цей образ Божої Матері. Пане Степан, вам першому напитися. Я вже після вас. Виходіть покажу. Образ Божої Матері. І Йосиф, покроплю, щоб здоров'я отримали. Матері, далі побудемо. І покроплю, трошки попити. О, все. Завтра буде добре. Вже вечір буде. Я вам позволю, зараз я вам на такий час. Я тебе на кого брати, я мене все завжди, що було, подарок Степану Петрову. Далеко люди приходять.
благать, щоби послала нам нас благодать. Чиста Кремниця, святе джерело, луги старе село. Чиста Кремниця, святе джерело, луги старе село. Матінко Божа, на люди поглянь, не відвернися від наших благань. Чиста Кремниця, святе джерело, луги старе село. Чиста Кремниця, святе джерело, луги старе село. Кожна з посилає трудитися на славу, служити людям, ревно на добро. І українська, щоб блистіла держава, щоб трудилася правда і попомсти. Хай сяє ясне світло, для нього серце почуття святі. Джерел святих, подай нам Божу силу, чутливе серце в груди помісти, щоб глупоти тверді кришити брили, а що згубилось, поможи знайти. Навчи душі відкрить на Бога очі, горити сяйвом тим, що в пісні, будити душі сонні неохочі, бо небо починається з землі. Прийду щодня з покуті до Христа, складу молитву, та як мати вчила, і радістю наповниться міста, новий стає перед очима. Щодня служіть любові щирі, за те пісьмо навчає нас. Чому цю мудру настанову ми забуваємо весь час? Лише одні мені грішні, будь же ж підпізнати, коли її вона життів не йде, любов не може закінчати. Це тобі, я молитва, до Бога годі. Тоді симфонія в любові будемо серці загорить. Дина у серці якої святої любові немає, подібна на зірку, що гасне, чи річку, яка висихає. Вітаю віночок з подяки, і любові, і з ласки, і світла, з добра і надії. Несемо його нині з поклоном Христові, що світ уявився у подобі людській. У тяжку годину лиш Бог нам поможе спокій у житті відшукати. Спасивди віхів нас, великий наш Боже, врятуй нас від зла, Божа мати. Ми ходимо до церкви, бо хочемо в молінні ній бути в неділю і свята. О Боже великий, пошли нам спасіння, врятуй нас від зла, Божа мати. Як Божа є церква, душа нас воскресне, і будемо молитві благати. О Боже, зігрій нас промінням небесне, врятуй нас від зла, Божа мати. В любові до Бога ми хочемо жити, хвалу йому в піснях співати. Хай слава Господня сіяє над світом, і хай нас хранить Божа мати. Лише я дякую за все тобі, Ісус, я дякую за тобі, Господь творить землі, мені відкрив небесно ти обити, за все подякую ти мою прийми. Дякую, Ісусе, за моє спасіння, за щасливу долю, що мені ти дав. Хай до тебе линуть співи і моління, щоб до неба завжди слави хор лунав. І не перестану дякувати Богу за його підтримку, силу в боротьбі. Світлом свого слова освіти дорогу. Я за все, мій Боже, дякую тобі. Благословені ці,
які переконані у своїй залежності від Бога, життя яких не заповнюється тим, що не має значення, для кого багатство цього світу не є важливим, і вони пізнають Бога. Хочемо щиро подякувати всім тим, хто щедро жертвував на відновлення Божих святинь. Нехай Ісус вам руку простягає і щиро вас поблагословить, і життя нехай прибуває і не покине вас ані на мить. Нехай вас ласка Божа не покине, і завжди будь світлі ваші дні, і буде мати користь Україна з таких хороших дочок і синів. Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, не гарази оминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас берів. У щоденні ми молитві просим, щоб прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Сонце голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд. Все дароване щоденно ми приймаємо від Творця, і подяку повсякденно посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Від Богівчан, від святого Миколая. Так, то, щоб він смачний був, щоб він його їв цілий старий рік ще. Так. До Нового року, щоб йому хватило. Слава Ісусу Христу, пане Степану.
вміє, той все згоря вийде ціло, охоронить душу і тіло. Святий Миколай, Святий Миколай.